Згадано, що ця ніч була спокійною і тихою, слава Господу, правда? Сьогодні хочу проповідувати до кожного із вас і до себе. Ми будемо звертатись до Слова Божого, і я вірю, що Господь сьогодні нам буде щось відкривати. Тема проповіді наша буде називатись «Як перемагати в життєвих бурях». Я так сьогодні з прославленням співав і дивлюсь, що вони підібрали всі пісні по темі моєї проповіді. Абсолютно всі пісні. Тому мені легше буде продовжувати цю проповідь, тому що вже початок був. Початок вже є. Ми співали, ми провозглашали про Ісуса Христа. І хотів би прочитати, перш ніж говорити на цю тему, Євангеліє Матвія, 14 глава, із 22 вірша. 14 глава Євангелія Матвія, із 22 вірша. Давайте ми прослідимо, давайте ми прочитаємо, давайте ми прослідкуємо, давайте ми будемо вникати в це місце, тому що наше завдання, звичайно, щось отримати таке духовне, що може дати тільки Бог. І давайте ми будемо настроювати свої серця. «І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен був уже далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус, кріпіться, це я, не бійтеся. Петро, звавшись до нього, сказав, «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав, «Іди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи, «Господи, спаси мене». І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому, «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи, «Ти насправді є Божий син». Хотів би, щоб ми знову, я думаю, ми цю історію багато раз чули, але щоб ми знову чуть-чуть могли пригадати і осмислити, пороздумувати про цю подію, яка відбулася з апостолами і з Ісусом Христом. Декілька факторів лякали учнів. Коли вони вночі пливли по морю, ми читаємо, почався шторм. Ще одне місце показує, що там був сильний шторм, вітер. Вітер і сильний шторм, і коли вночі ви їдете, пливете, вибачаюсь, на човні або на лодці, і виникає шторм, то є така небезпека, що можна потонути. Друге, вони побачили посеред моря фігуру в темноті, яка рухалась, ідучи по воді. Ну, ніколи такого не було, щоб якісь люди чи хто-небудь міг рухатись по воді. Вони такого ніколи не бачили. І ось вони побачили, що щось рухається по воді. Чи хтось рухається по воді. Написано, від страху закричали. Але це був Ісус. Він показав їм, що він може йти і по воді. Особливо, коли у них шторм, буря, проблеми і тривоги. Коли далі ми читаємо, Петро побачив, убідився, що це Ісус, він теж попросив, щоб Христос допоміг і йому пройти по воді.
І Христос дозволив, сказав, іди. І ми побачимо в цьому місці, що Петро вийшов із лодки, почав іти по воді, по морю. І деякий час ішов, я не знаю, скільки він кроків пройшов, тут і написано, скільки він пройшов по цьому морю. Але він звернув увагу на хвилі, на вітер, на шторм, на бурю. Як тільки він перевів свій погляд і увагу із Ісуса Христа на шторм, на вітер, на бурю, написано, злякався і почав тонути, бо був, написано, сильний вітер. І потім, коли він почав кричати до Ісуса Христа, Ісус Христос підійшов, подав йому руку, витягнув його з води, і вже далі вони пішли по воді до човна і ввійшли в човен. І далі вже злякалися учні. В іншому місці ми читаємо, що вони теж дуже перелякалися, але то був вже інший страх. То був трепет перед Богом, бо вони побачили величезне чудо. Сьогодні хотів би поговорити про бурі, життєві бурі, трошки, можливо, іншого характеру. Ми не живемо на морі. Наше місто далеко від моря. У нас хіба що є стугна. Ну, я не бачив ніколи великих хвиль на стогні. Я не бачив ніколи великих хвиль. Я не бачив великої бурі. Я не бачив, що було щось таке, що, можливо, заливає якийсь човен і так далі. Але ж все-таки, я думаю, що ми переживаємо іншого трошечки, іншого характеру бурі. І час від часу кожен із нас переживає якісь бурі. Я думаю, що хтось і зараз знаходиться в бурі. Ці бурі, вони життєві, вони всередині в нас. У когось все-таки страх, якийсь виникає час від часу, ми не знаємо, як з ним боротись. У когось біль, у когось якийсь душевний крик, і навіть, можливо, ми боїмося комусь признатись, тому що, можливо, ми ходимо в церкву, можливо, ми раніше не ходили в церкву, можливо, ходимо в церкву, але не можемо з чим справитись. Щось всередині в нас болить. Хтось, хто на цьому місці, можливо, пережив зраду, хтось розлучення пережив, когось просто підставили, когось підвели, у когось хвороба. І, можливо, діагноз цієї хвороби дуже поганий. І ми переживаємо бурю, ми переживаємо якісь моменти бурі. Ми, звичайно, що ми хвилюємося, бо ми, коли знаємо, наприклад, якийсь діагноз, поганий діагноз, що, можливо, навіть лікарі не можуть нам допомогти, виникає переживання сильне. Хтось узнав, що ваші близькі захворіли, можливо, рак, можливо, ще якісь інші хвороби. От. Хтось від горя навіть почав випивати, хтось спиватись, у когось залежності, у когось близькі в залежностях. І все це визиває якусь бурю. У когось близькі на фронті. Правда, це визиває переживання? Коли близькі на фронті, це визиває переживання, біль якусь. У когось уже, можливо, якісь близькі люди загинули. Хтось не може перенести і сильно приходить якийсь переляк чи страх, коли приходять обстріли, коли повітряна тривога навіть. Я думаю, що ми всі втомились від війни, правда? Ми так хотіли б, щоб ця війна закінчилась. Вона, звичайно, визиває якісь переживання. А як там солдати на передовій? Які там переживання, брати і сестри? Які там переживання? Тих людей, хто знаходиться на передовій? От. Як з тими людьми, хто живе у прифронтовій зоні? І отак от, якщо подумати про такі бурі, різні бурі, різного такого напрямку бурі, які атакують, можливо, наш розум, атакують нашу душу, атакують наше життя, і потім навіть атакують здоров'я. Ми думаємо, а хто ж нам може порадити? А хто нам може допомогти? А хто нас може полікувати? Чи можна сказати сьогодні брату, от, який переживає, да, брат, не переживай, все буде нормально, Бог тобі допоможе? Це можна, знаєте, сьогодні прийняти як банальні слова. Можна так сказати, не переживай.
Але коли не можна не переживати, коли не виходить не переживати, що робити? Розумієте? І сьогодні я стою на цьому місці і хочу вам розказати, як нам не переживати. Правда, це непросте. Непроста буде порада, брати і сестри. Я хочу собі порадити, як не переживати. Я хочу і вам порадити, як не переживати. Тому що я пам'ятаю, коли ми відсвяткували Новий рік, і все-таки ми тут цілу ніч не святкували, хто пам'ятає, повернулися додому, то тоді в ту ніч був такий обстріл, що я вам скажу, що я таки в переживаннях ходив біля хати, погреб у нас був відкритий. От. Ми туди чуть не спустилися вже, в той погреб, але переживання були серйозні, тому що ми бачили ці всі обстріли, воно літало зверху, і ми чули, як робота ППО, ми бачили, як це все, майже цілу ніч. Попробуйте, не переживайте. Коли ти зайшов в хату і відчуваєш, що шибки трясуться в хаті від цих звуків, від цих обстрілів, ти думаєш, хоча б не впало на твою хату. Я пам'ятаю, один раз моя дружина вийшла, а я вирішив, якраз це було зимою, вирішив зловити світло, бо світло включили. І тільки включили світло, ми ж не знаємо, коли його виключать. Я бігом думаю, прийму душ, тому що якраз все ж появилося, світло є, все, життя наладилось. І тут щось як угріло. Моя дружина якраз на вулиці, вона побачила, як ця збита ракета, вона десь збили її біля Качаями, коли там кусок упав, а слідуючий кусок упав там за нами півкілометра, ракета впала. От, звичайно, так дом затрясся, ми потім поїхали, подивилися ту ракету, там вже було багато людей, буквально дуже близько біля нас, і ти думаєш, слава Богу, що не впала ні на який дім. Ви знаєте, та ракета тоді впала прямо на городі, кругом доми, прямо на городі. Абсолютно нічого не повредила. Здоровенна ракета. Це Божа милість. Але я б хотів би сьогодні все-таки поговорити, як нам, можливо, щось взяти із цього місця, учитись перемагати. Тому що ми всі десь на війні. Ми співали про якусь битву. А що це за битва? Що це за битва? Кого ми повинні перемагати? Що ми повинні перемагати? З ким ми повинні битись? З чим ми повинні битись? Що це за битви такі? Що це за війни? От я сьогодні хотів би трошечки поговорити про ці війни. І так, давайте ми подивимося, що Христос сказав Петру. І постараємося примінити до себе. Таке суперободрительний пункт перший називається «маловірний». Правда, ободрення? Маловірний. І так, Христос говорить, маловірний. Він говорить Петру, ти почав тонути, тому що ти маловірний. Замітьте, що слово «маловірний», воно складається із двох слів. Мало віри. Скажіть, а у Петра була віра хоч трохи? Ну була, то ж пішов по воді все-таки. Він то пішов, не всі ж пішли, а він то пішов. Значить, віри в нього трохи було. І він навіть пішов по воді. Інші взагалі в лодці, мабуть, з розкритими ротами дивилися, як Петро все-таки осмілився піти по воді. Але Христос чому не каже йому, молодець, що ти пішов, а каже йому, маловірний. Я б хотів, щоб ми все-таки розглянули, що ж таке віра. А ну давайте ми прочитаємо Євреям 11 глава 1 вірш визначення, що таке віра, для того, щоб зрозуміти, чому Христос сказав маловірний. Що ж така віра? І так, 11.1 написано. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Ну, запутанішого, мабуть, ми ще не чули, да? Місце. Ну, я трошечки скажу, в іншому українському перекладі я подивився, і там написано так приблизно, в іншому українському перекладі. Віра – це переконання того, що сподіваємось. По-моєму, Вегієнка, якщо я не помиляюся, я це списав. І доказ того, що не бачимо. Або доказ, що ми отримаємо те, чого не бачимо. Ще раз хочу сказати. Віра – це переконання того, що ми сподіваємось, або що ми виглядаємо, що ми чекаємо. Зрозуміли ще так чи ні чуть-чуть?
Сподівання. Ми сподіваємося, що ми щось отримаємо. Розумієте? І доказ того, що не бачимо. Або побачення, або прозріння, або уявлення, можна сказати по-іншому, уява того, що не бачимо. І питання. А коли ми в болі, в біді, в проблемах, в страху, от що ми чекаємо? Ми щось виглядаємо? Ми щось сподіваємось? Що збудеться? Що збудеться? От коли в нас проблеми? Ми, звичайно, хочемо вихід з проблем, да? Ну, але питання, ми бачимо цей вихід чи ні? Ми уявляємо цей вихід чи ні? Ми мріємо про цей вихід чи ні? Я думаю, а чому все-таки Петро пішов по воді? Тому що він зразу побачив себе теж, як Христос, що він іде по воді. Він десь побачив себе, він захотів. Він зрозумів, якщо Христос іде по воді, то може він зможе йти по воді. А чого б не попробувати? Він десь побачив себе йдучим по воді. І спочатку в нього вийшло. Він йшов по воді. Закони земного тяготіння, щоб людина втопилася, на Петра не діяли тоді. Розумієте? Всі закони земні перестали діяти. Є таке слово медитація. Що таке медитація? Медитація – це фокусування розуму на певному об'єкті, думці чи діяльності. Ось так описує словник. Але медитація практикується в більшості буддистами разом з йогою. І має духовне підґрунтя, так як направлене на відкритті і розвідку божественного себе всередині. Розумієте? Євреям 11.1, я хотів би, щоб ви мене правильно зрозуміли, щось подібне до медитації. Ми роздумуємо про те, що ми мріємо, і уявляємо про те, що ми отримаємо. Те, чого ми ще не бачимо, але ми його вже уявляємо. Ми якби бачимо те, чого не бачимо. Ось ще таке віра. Але в нас є величезна різниця між буддистською медитацією, тому що в буддистській медитації в основі боги, які допоможуть тобі розкрити скритий потенціал, який знаходиться в кожному із нас, це я. Християнська віра звідки бере початок, скажіть мені, будь ласка, звідки вона бере початок? От тут частина людей знає. А ну скажіть, звідки початок бере християнська віра? Від Ісуса Христа. А ну-ка ще. Ну від чого? Початок звідки? Від Слова Божого. От цікаво, я відкрив це місце Римлянам 10.17. Дивіться, що я прочитав в українському перекладі. Тож, віра від слухання, а слухання через Слово Христа. В російському перекладі ми знаємо, що написано «а слышання от Слова Божого». Я перечитав абсолютно всі переклади. Мене, можливо, десь 5 чи 6 українських перекладів і, можливо, 3 чи 4 російських. Я подивився, всіх українських перекладах написано Слово Христа. Не Слово Боже, а Слово Христа. Тоді мені було цікаво подивитися в грецький оригінал, на якому написано Євангеліє. І в грецькому оригіналі написано Слово Христа. Скрізь, і в нових перекладах російських теж написано Слово Христа. Бо в оригіналі стоїть Слово Христа. Тобто, щоб отримати віру від Бога, а через неї вихід в наших бурях, у нашій боротьбі, нам потрібно читати Слово Христа. Читати Слово Христа. Це перший крок, перша порада для виходу. Нам потрібно постійно, стабільно для виходу читати Слово Христа. А що таке Слово Христа? Скажіть, будь ласка. Як ви думаєте, що таке Слово Христа? От що таке Слово Боже, а що таке Слово Христа? Як ми можемо, можливо, якусь різницю трошечки побачити, чи це одне і те саме? Скажіть, будь ласка, що таке Слово Христа? Як ви думаєте? А? Одне і те саме. Новий заповіт.
Слово Христа конкретно, віра для нас іде через Слово Христа. Ну, звичайно, дуже багато користі ми можемо отримати в Старому заповіті. Але в Старому заповіті дуже багато прикладів, щоб ми не були, написано, не поступали так, як поступали там непокірні Слову Божому і так далі. Але конкретна віра для нас, людей, які дожили до останнього часу, через новий заповіт, а конкретно через Слово Христа. І просто починати знову прямо з Євангелія від Матвія і читати. Якщо у нас проблема і нам потрібно знайти вихід, то нам потрібно почати читати з Євангелія від Матвія і далі. Всі події, які зв'язані з Христом, все, що казав Христос, все, що робив Христос, а потім все, що говорили апостоли, бо вони зсилалися всі на Слово Христа. Абсолютно всі апостоли, вони зсилалися на Слово Христа. Вони проповідували про Христа. Навіть Павел пише, що ми проповідуємо Христа розп'ятого. Тобто сама основа проповіді у Новому заповіті – це Христос і причому розп'ятий. І написано, що віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Хтось каже, я читав і не допомагає. Я вже читав і не допомагає. Але якщо нам лікарі назначають, наприклад, курс лікування 30 днів, і ми попили 3 дні якісь таблетки чи прийняли уколи, прийшли до лікаря і говоримо, не допомагає. А лікар спитає, а який у вас курс? Ну, 30 днів. Так давайте ми 30 днів полікуємося. Давайте ви приймете те, що вам, ми вам виписали 30 днів, і потім приходьте, ми поговоримо, чи вони допомогли. Послухайте, нам потрібно навчитись не просто читати, і прочитав не допомогло. Нам потрібно шукати виходу у Слові Христа. Бо звідти прийде віра для нас. У Слові Христа для нас вихід. Віра появиться для того, щоб перемагати в бурях у Слові Христа. Бо якраз Слово Христа було до Петра. Спочатку яке слово було? Іди! Це ж було Слово Христа. Іди! І по Слову Христа він пішов. Друге було маловірний. Тобто в тебе не вистачає віри. Подумай про те, що примножує твою віру. І друге, коли нам читати потрібно аж до тих пір, поки не почнемо його чути. Поки ми не почнемо чути, бо віра від слухання, ми щось почули через Слово Христа, яке ми читаємо. Ми щось почули. Бог хоче, як добрий лікар, давати кожному із нас вихід через своє Слово. Но він не зможе це робити, якщо ми відкинемо це лікування. Ми відкинемо його. Але віра буде появлятися через Слово Христа, якщо ми будемо шукати в Слові Христа виходу для себе, стабільно його перечитувати постійно. Друге, що сказав Христос таке ободряюче для Петра? Давайте подивимося. Чому ти засумнівався? Правда, ободряюче? І так, чому ти засумнівався? Єфесянам 4 глава з 22 вірша написано такі слова. То треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліє в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою в праведності та святості істини. І так, сумнів – це одежа. Якщо ми хочемо отримати щось нове, нам потрібно скинути старе. Розумієте? Сумнів – оце наша частина. Іменно сумніватись чи ні – це наша частина. Я повторюю, Бог як добрий лікар хоче кожному із нас багато давати добра, зцілення і перемогу. Бо хоче нам подарувати перемогу. Но він каже, тобі потрібно щось зняти, а щось одіти. Зняти біль, зняти страх, зняти тривогу,
зняти непрощення, зняти образу, зняти якусь зраду, а одягнутися в нову людину те, що ми хотіли б мати. Це, як я говорив, це є віра. Для цього відрікатися від старого, приміняючи ім'я Ісуса Христа і кров Ісуса Христа. Від того, що нам приносить болі, нам потрібно відрікатися. Від того, що нам приносить страх, нам потрібно боротися. Це значить зняти сумнів. Але чи захочеш ти відрікатись від болі за зраду? Коли тебе зрадила близька людина? Від страху, від тривог, від непрощення. Рішення зняти стару одежу сумнівів залежить від нас. В Вартимеї написано, він зняв стару одежу, коли він побіг до Христа для того, щоб отримати зцілення. Чомусь він зняв стару одежу. Блудний син. Пам'ятаєте, коли прийшов до батька? Батько побачив його в лахміттях і сказав, зніміть ці лахміття, зніміть цю стару одежу вонючу, одіньте нову царську одежу, бо це мій син. Він не став робити вечерю святкову у старій цій одежі, яка була на синові. Він сказав, поміняйте цю одежу, зніміть ці старі лахміття. Іноді нам дуже важко розпрощатись з минулим. Простити цього негідника, який мені стільки наніс болі. Ні-ні-ні-ні, він понівечив мені життя. Зніміть ці гнойні рани, або ці бинти, і дай Богу можливість почистити тебе через кров Ісуса Христа. Коли ми жили в Києві, це вже трошки було давненько, якось було так, що я ошпарив ногу укропом повністю. Чайник, який кипів, прямо стояв на плиті, він перевернувся мені на ногу, і я зняв вже брюки, я був у спортивних таких штанах, байкових, пам'ятаю. Зняв прямо шкірою, і нога була повністю така оголена, сплошна рана. І якось почали лічити ми ту ногу, от, і образувалася така шкіра на нозі, шкіра образувалася, і коли ми звернулися до лікаря, він сказав ось що. Послухайте, під цією шкірою повністю гнойний слой. Вам треба зняти всю шкіру з ноги. Тільки тоді ви дасте можливість вирости новій шкірі і стати здоровим. А якщо ви цього не зробите, є можливість заразитись всьому тілу. Воно може прийти на все тіло, ви можете навіть померти. І ось представте собі, що мені прийшлося пройти через таку біль, знімати оцю стару шкіру і чистити цей гній, яким була повністю покрита нога. Але потім, коли пройшовши через болі, пройшовши через якісь страдання, я це все зробив, все-таки появилася нова шкіра. І нога почала заживати. Іноді нам так не хочеться це робити. Знімати це все. Це так болюче згадувати про це. Ні, Боже, просто зціли мене. Зціли мене. Я не хочу про це згадувати. Я не хочу про нього згадувати. Я не хочу з ним зустрічатися. Просто зціли мене. Бо говорить, ні. Без того, щоб ти зняв стару одежу, не получиться. Зніми старе. Зніми цей сумнів. Зніми ці болі, відречись від них, побори з ними, я тобі допоможу, але рішення за тобою, а ліки від мене, я лікар, Бог говорить. Але рішення зняти старе чи триматись за старе, це твоє рішення. Ви знаєте, деякі люди, які приходять до мене на бесіду і бесідують про свої проблеми, в мене така уява, що вони не хочуть зцілення. Вони так тримаються за старе, вони так тримаються за ці болі, вони так розказують, що їх ранили. І коли даєш якісь поради, що треба простити, люди це навіть це не думають, як це може бути, але вони хочуть зцілення. Послухайте, Бог не дає просто-напросто зцілення просто так от. Хочеш зцілення? На тобі зцілення. Є якась наша частина.
Блудному сину прийшлося зняти стару одежу, щоб одіти на нього нову одежу, чисту. А якщо ми все робимо і не виходить у нас, що робити? От все робимо. Відрікаємося, молимося, щось робимо, стукаємо до Бога, просимо, боремося, а не виходить. Є ще один секрет. Якова 5,16 написано, тому визнавайте один перед одним гріхи ваші, це болі, страхи, непрощення, залежності, і моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Представляєте, показати гнійні рани перед кимсь не хочеться. Ну, не хочеться. Але якщо не справляєшся, витягни наружу свою біль, страхи перед кимсь. Ти даси можливість Богу тебе уздоровити. Іноді я згадую, бувають якісь моменти, коли люди просять помолитися і говорять, помоліться, в мене сильна душевна біль. Я питаю, а що трапилось? Коли появилось? Нема нічого такого. Нема нічого, щоб трапилось. Нічого не трапилось. Просто біль і все. Не буває болі без причини. Нам невдобно показати наші гнойні рани. Нам невдобно. От послухайте, коли ми приходимо до лікаря, і в нас болить серце. Лікар, значить, провіряє, кардіограму робить, назначає ліки. Но лікар то не знає, що проблема то в ваших відношеннях з чоловіком чи з дружиною, в сварках. Він таблеточки назначив, вони чуть-чуть начебто вас підтягнули, а потім ще хуже стало. Чого? Бо він то причини не знає. А лікар просто лікар. Він просто провіряє ваше серце, він провіряє ваше здоров'я, він назначає лікування. Но питання в тому, що він не знає справжнього діагнозу. Це вже, можливо, не його сфера навіть. Розумієте? Це вже, можливо, інший лікар повинен. Дозволь направити тебе на шлях чуда від Бога комусь, якщо ти сам не можеш. Бо написано, як ми прочитали, моліться один за одного, щоб зцілитись, бо має велику силу ревна молитва праведного. Я пам'ятаю, коли Йон Гіччо в одній із книжок описує про члена церкви, який попав в аварію і був без сознання, без свідомості. Без свідомості. І передали, передали пастору, щоб він помолився. Прийшов за нього, тому що невідомо, чи він прийде в свідомість і чи він буде жити. Лікарі не давали ніякої гарантії. І він говорить, я прийшов до цієї людини, яка лежала без свідомості в лікарні, і помолився Богу такою простою молитвою. Боже, дай йому свідомість на 5 хвилин. На 5 хвилин. І говорить, цей хворий прокинувся. Узнав пастора. Ти мене знаєш? Так. Я хочу за тебе молитися, але при одному при одній умові. При одній умові я помолюсь за тебе, говорить. Який? Уяви, що ти ходиш по парку під руку із своєю дружиною, світить сонечко, кругом квіти. І тобі так добре. Ти здоровий повністю. Ти можеш це уявити. А я помолюсь в ім'я Ісуса Христа, щоб він це звершив. От тут то віра. Я чуть-чуть стараюся. Хочу вам щось донести, дорогі брати і сестра. Це наша участь. І цей хворий сказав, я попробую. Я попробую. І він нічого говорить, я з вірою помолився, призвавши кров Ісуса Христа, призвавши ім'я Ісуса Христа на цю людину, що так, як вона зараз мріє, так, те, що вона тобі показує, хай збудеться в її житті. І говорить, через деякий час все, про що я молився, збулося. Є наша частина, брати і сестри, є наша частина. І третє, про що я хотів би поговорити, тримайся Христа в бурі, і після бурі. Тримайся Христа в бурі і після бурі. Написано, і коли вони увійшли до човна, вітер стих. І коли вони йшли до човна, вітер стих. І Матфія 9,9 написано такі слова про покликання просто
Матфія самого. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матфієм. Та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся, пішов слідом за ним. Дуже важливо, що буде потім. Дуже важливо. Написано, що Ісус Христос, він разом з Петром пішли вже по воді до човна. І вітер стих, буря стихла. Дуже багато разів Ісус Христос говорив тим людям, які щось хотіли від Христа. Або просто бачили Христа. «Іди за мною, іди за мною, іди за мною, іди за мною, іди за мною». Бо важливо не просто отримати чудо. Не всі навіть захотіли піти за Христом. Но я б хотів би, щоб ми зрозуміли, що Бог нас просто, нам дати хоче щось більше, чим просто якусь тимчасове полегшення. Дивіться, одного разу Петро спитав у Христа: «А що нам буде за те, що ми послідували за тобою? А що нам буде?» І Ісус Христос у Матфія з 19 голови сказав такі слова. Ось що він сказав, що буде. Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Запевняю вас, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, це вже для нас звучить, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, слухайте уважно, бо тут хочу відкриття сказати, або батьків, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя». Чи потрібно нам, брати і сестри, залишати дітей, поля, доми, дружину, можливо, чоловіка, батьків? Думаю, що ні. Нам не потрібно залишати. Нам не потрібно. Звичайно, що були якісь моменти, коли не по своїй волі, там, де величезні гоніння, забирали там чоловіків від сімей і так далі. Але я так думаю, що це місце торкається кожного із нас. Я хочу сказати відкриття. Послухайте уважно. Нам потрібно залишити те, що ми отримали через батьків, через дітей, через чоловіка, через дружину, когось бувшу, можливо, дружину, через землю, неправильно розподілили батьківське насліддя, через доми, як насліддя, біль, сварка, ворожнеча між рідними, щоб стати вільними і відкрити себе для Божого благословіння і на землі, і на небі. Ісус Христос сказав: «І вороги людині домашні її». Так я хочу сказати тобі, дорогі брати і сестра, більшість боротьби пов'язана з рідними людьми. Більшість оцих бур. Ну, я не думаю, що ми сильно злимося на себе, що ми воюємо самі з собою, що ми там сильно поступили так, а потім так, а потім так, і самі боремося десь в думці, боксіруємо самі себе, війна самим собою. У нас з кимсь, ми щось уявляємо, а що він таке сказав, а що він так зробив і так далі. Тобто, Христос нам говорить ще, навіть можна взяти з цього місця: залиши боротьбу з рідними. Залиши рани, які завдав тобі чоловік, чи дружина, чи дитина, чи рідна мама, чи батько. Бо дуже часто я не можу простити батька, я не можу простити маму, яка неправильно зі мною повелась, я не можу простити дітей, які просто неправильно повели зі мною. Я не можу простити братів і сестер, які, можливо, неправильно повелись зі мною або щось зробили не так. Я не можу простити за когось за маєток, який неправильно розподілили, за землю, за паї, за доми і так далі. І оці всі такі відносини земні, які проходящі, іноді настільки нас ранять, що ми хочемо зцілення, але не хочемо примирення, тому що ми розуміємо, що перед нами повинні попросити прощення, а не ми ж. Перед нами повинні попросити прощення. І то ще питання, чи ми простимо.
Бо найболючіші удари від рідних. Но поки не розпрощаємося в серці з тим, що заподіяли нам рідні, не примиримося з батьками, з дітьми, не зможемо слідувати за Христом. І не зможемо відкрити себе для благословення на землі і в вічності. Не зможемо. Навіть якщо та дружина бивша вже, можливо, хтось через розлучення пройшов, можливо, ще якісь моменти настільки ранили нас, що ми згадуємо про це, і настільки боляче нам, настільки величезна буря, настільки це піднімає якісь згадки, що ми не можемо зрозуміти, як земля носить цього подлеця, як Бог його терпить, чому Бог не наказує тих обідчиків. Вони здравствують, а я страдаю, лю сльози. Давнину я чув одну історію, король один приказав на дорогу викотити величезний камінь. І цей камінь просто був посеред дороги. Люди ходили, їздили повозками, бачили цей камінь і лаялись. І всі лаялись, і навіть люди почали проклинати короля. Ну де ж, чому король не прикаже, щоб убрали цей камінь? І ось один селянин рішив стащити в канаву цей великий камінь. І коли він дуже з величезними зусиллями його скочував, він побачив під каменем мішочок з золотом. І там також був лист від короля, що це його нагорода тому, хто прибере цей камінь. Так от я хочу сказати, через болі, перешкоди, бурі, шторми, страхи Бог нас випробовує. Але під камінням важких випробовувань, від яких ми, можливо, втомились, заховані особливі Божі благословіння. Від короля королів. Давайте відкотимо цей камінь великий геть в канаву. Давайте відкотимо в канаву цей камінь, який всередині нас. Розумієте? Бо я повторюю, що ми дуже часто хочемо зцілення, але не хочемо розпрощатись. Ми не хочемо, бо ми розуміємо, цей камінь надто важкий. Цей камінь буде боляче рухати. Цей камінь, можливо, спричиняє, приводить нас до якихось згадок. Ми, можливо, не хочемо цього робити. Я недавно почув один приклад. Ми вже приходимо до молитви. Один пастор в Києві, я не буду називати його фамілію, розказав своє свідоцтво. Він родився в Росії, і батько залишив маму, коли вона ще була вагітна цією дитиною. Його звати Микола, цього пастора. Через 7 років, коли йому було 7 років, померла мама. Його доглядав дідусь. Через півроку, коли йому було 7,5 років, помер дідусь. Його завезли в Маріуполь, і він там прожив до 16 років. У 16 років йому сказали, що знають, що його папа живий, і дали йому конкретний адрес, де живе папа. Він живий, дають адресу, він поїхав до батька свого. Це був частний будинок, він підійшов до фіртки, побачив чоловіка, який там щось копався біля машини, підійшов до нього і говорить, ви Іван Іванович такий-то по фамілії назвав його. Він говорить, я. Говорить, я ваш син Коля. Батько встає, повертається до нього, бере його за шиворот, підводить до калітки, відкриває калітку і викидає його. Говорить, величезна біль наповнила моє серце. Але після цього він покаявся. Коли вже пройшли якісь роки, він одружився, в нього появились дітки. І після того випадку пройшло 32 роки. Він же став служителем. Його була дружина, дім,
все, що потрібно. І все-таки, як він як служитель, він розумів, йому якось треба примиритись з батьком. Йому треба якось визволитись від цієї образи, від цієї болі. Вони рішили з дружиною поїхати знову до батька. Говорить, ми приїхали до того дому. Там ще був живий старичок, він вже був старичком, його батько. Він вже не був такий жвавий, він вже не був такий активний, вже сильно постарів. Я підійшов до нього і спитав, ви Іван Іванович по фамілії? Він каже, я. Я ваш син Коля. Звичайно, що вже реакції такої, як була перша, не послідувало. Цей чоловік був одинокий, він був слабий, він був немічний. Невідомо, скільки йому залишилось жити. Він запросив свого сина з дружиною в дім. Вони зайшли. Син розказав батьку, що він прийшов до Бога. Він пізнав Бога. Бог його простив. І він хоче подарувати батьку Біблію. Він витягнув Біблію і почав писати на російській мові. Дорогому отцу, написав дорогому, а вмісто отцу слово подлецу в голові. І говорить, на мене нахлинули всі згадки, все, що він зробив, вся подлость. Така величезна обіда, такий величезний камінь нахлинув в серці. Він каже, я не можу написати отцу, а щось підказує, напиши подлецу. Я зупинився. Він почав молитись. Боже, дай мені сили. Дай мені сили. Дай мені сили визволитись від цього, що нахлинуло на мене. Я вже сюди приїхав. Дай мені сили простити батька. І написав. Дорогому папочки, в день моєго першого свідання. І говорить, коли це рішення відбулося, він написав папочки, гора величезна спала з мене. Сльози появились на очах. Я зрозумів, тільки після мого рішення я міг визволитися від цього груза і повністю простити батька. Тільки після рішення. Бо рішення, брати і сестри, це наша частина. Бог не буде за тебе приймати рішення. Чи хоче Бог допомогти? Так, хоче. Але рішення прийняти, чи це подлець, чи це батько, чи це подлець, чи це мама, чи це подлець, чи це брат, чи це подлець, чи це сестра, сестричка дорога, це твоє рішення. Бо хоче зняти цю гору. Но рішення боротися з цією горою повинно бути твоє. Давайте ми встанемо. Цей брат Микола, який сьогодні є пастором, хорошим пастором, я слухав його проповіді, помазані проповіді. Він сказав, Бог взяв під контроль мої емоції і дав нові тільки після того, як я прийняв рішення, що я не буду писати те або думати про те, що я поборюся, я приймаю рішення. Що це мій батько, і не просто батько, а мій тато. Що це мій тато. Не згадуючи все те, що він мені зробив, не згадуючи те, що він мене вишвирнув практично як кота непотрібного за калітку, не згадуючи те, а просто назвати татком, говорить, все нове родилося, любов до мого батька народилася в серці моментально, говорить, після мого рішення Бог дав мені зцілення. Я б хотів би сьогодні запитати вас, дорогі брати і сестри. Бо потрібно нам признаватись. Хто, можливо, в таких бурях, болях потребує зцілення подібних? Можна бачити ваші руки? Треба перше засвідчити. Ви ніколи не отримаєте від Бога щось. І що ви не признаєте, що це є. Якщо можна, брати і сестри, пройдіть сюди. Я просто хочу звершити за вас молитву. Щоб Бог сьогодні торкнувся вас. І щоб це було початком вашого визволення.
щоб вас дійсно, щоб Бог дав вам сили прийняти рішення, Виходьте, будь ласка, Виходьте, будь ласка. Виходьте, хто хоче дійсно отримати перемогу в цій бурі. Скинути це маловір'я, скинути ці старі одежі сумнівів, скинути те, що, можливо, залежить від нас. Бо лікар стоїть біля тебе, він хоче тобі допомогти, але, можливо, йому мішає це лахміття, з яким ти ще не можеш розпрощатись. Можливо, тобі стидно признати, що вони на тобі. Можливо, ти не хочеш комусь показати, що на тобі ці лахміття. Можливо, тобі боляче навіть думати про те. Ти коли згадуєш, ще більше біль приходить. Але Бог говорить, що виходу іншого немає, ніж скинути стару одежу. Оті сумніви, оті болі, потрібно з ними розпрощатись іменем Ісуса Христа і кров'ю Ісуса Христа. Я помолюсь за вас. Господь Бог, повторяйте за мною. Господь Бог, дякую тебе, що ти любиш мене такого, як я є. В ім'я Ісуса я відрікаюсь від всякої болі, від всяких ран, від всякого страху, від всяких хвороб, від всяких переживань. Я кличу на себе кров Христа і ім'я Христа. Я, дитя Боже, приказую тобі, диявол, іди від мене геть. Я Божа дитина. Боже, я знімаю стару одежу гріха, болі, непрощення, страху, тривог. Омивай моє тіло кров'ю Христа. Омивай мою душу кров'ю Христа. Омивай мій дух кров'ю Христа. І допоможи мені довіритись тобі, як найкращому лікарю. Дякую тебе, що ти простягнув руку мені, як Петру в бурі. І я піду разом з тобою до повної перемоги. Дякую тобі за все. Амінь. Хай Бог благословить, проходьте на місце. Ще одну молитву ми звершимо. Зараз буде молитва покаяння. Зараз буде молитва покаяння, і я б хотів би ще один малесенький приклад розказати. Але це найбільший приклад, найсильніший приклад. Ісус Христос висить на хресті. Його прибили, хоч не було за що. Написано, Пілат навіть зрозумів, і що із заздрощів його прибили до хреста. І здівательства, плівки, насмішки. А він молиться. Боже, прости їм, бо не знають, що роблять. Дорогі брати і сестри, розуміли ми чи не розуміли, але своїми гріхами ми теж завдали болю Христу. Там були наші гріхи. Но якщо ми покаємося, то там було викуплення за наші гріхи. Розумієте, якщо ми не приймемо викуплення, то будемо осуджені за ті удари, за ті оплівання, за ту пролиту кров. Ми теж винуваті, ми теж будемо осуджені. Але якщо ми хочемо прощення, то ми можемо прийняти це через іменно ту пролиту кров. Якщо ти не впевнений, що Бог тебе простив, або ти перший раз, або ти декілька разів. Я запрошую, щоб ти вийшов. Я хочу помолитися з тобою, щоб Бог повністю простив твоє серце, бо це самий великий камінь гріха, який відділяє людину від Бога. Самий великий камінь – це гріх, який відділяє людину від Бога. Бог хоче подарувати тобі повну свободу. Бог хоче подарувати тобі прощення. Бог хоче подарувати тобі милість. Бог хоче подарувати тобі очищення. Тому я чекаю декілька хвилин, якщо ти не впевнений, що ти прощений, що гріхи твої прощені, я хочу з тобою помолитись. А сьогодні прекрасний час, сьогодні час благодаті, і Господь сьогодні хоче подарувати тобі
повне прощення і спасіння. Будь ласка. Я знаю, що Дух Святий стукає до серця когось. Ви можете прийти сьогодні і отримати повну свободу від самого великого каменю, який впливає на наше життя. Я почекаю хвилинку, будь ласка, якщо Дух Святий стукає в ваше серце, ви можете пройти наперед. Написано, коли Христос перед страданнями дивився на Єрусалим, він плакав і казав, о, якби хоча б ти в цей день пізнав, що служить до твого миру. А я хочу сьогодні передати ці слова тобі. О, якби хоча б в цей день ти пізнав, що служить до твого миру. Що веде до миру в серці? Що веде до примирення з Богом? Наша участь – це покаяння. Наша участь – це звільнитись від гріха. Наша участь – признати себе грішними, але відректись від гріха. Наша участь – прийняти рішення, що ми підемо за Богом. Наша участь – слідувати за Христом після того, як ми отримаємо прощення. Пройдіть, будь ласка, ближче. Пройдіть близько, будь ласка. Пройдіть сюди. Проведіть, будь ласка. Проведіть ближче, хто вийшов. Хто, можливо, ще не вийшов, можете вийти. Попрошу наставників, підійдіть теж до наших друзів, братів, сестер, які вийшли, щоб покаятись. Я хотів, щоб ви могли отримати від Бога справжнє прощення. Бог це обіцяє, що дасть. І що ми щиро будемо просити. Давайте ми закриємо очі, помолимося з вірою. Отець Небесний, я признаю, я грішник. Я хочу покаятись в всіх гріхах. Прости мене за всі погані слова, нечисті думки, погані справи, неправильне відношення до інших, неправильне відношення до тебе. Очисти моє серце кров'ю Христа. Я відрікаюсь від всякого гріха і хочу йти за тобою. Допоможи мені отримати повну свободу від усякого гріха. І я з вірою дякую тебе, що ти мене прощаєш, очищаєш, звільняєш. Спасибо тобі за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже, я прошу тебе, щоб ти благословив кожного, хто вийшов. Господь Бог, торкнися їхніх сердець, і допоможи їм прийняти рішення, що вони будуть слідувати за тобою надалі, щоб не загубити це прощення і спасіння, яке ти подарував во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Хто вийшов, ви не спішіть. Я вам скажу декілька сьогодні порад. Вами познайомилися. Декілька порад хочу вам сказати. Коли дитина народжується, їй потрібно обов'язково забота інших людей, любов, увага і їжа обов'язково. І коли ми приходимо до Бога і каємося, це повинно мати продовження. Ми повинні навчитись приймати духовну їжу, ми повинні навчитись молитись, ми повинні навчитись робити ті речі, які ми не знаємо, про яких ми не знаємо. Ми хочемо вам допомогти. Тому, наставники, з вами познайомлюся, ми вас запрошуємо завтра на 7 годин на цьому місці. У нас буде просто наставництво, де ми хочемо навчити вас самих простеньких речей. Як нам навчитись молитись, як нам навчитись розуміти слово, як нам звільнитися від проклять, як нам навчитись прощати і так далі. От такі простенькі кроки ми будемо тут проходити з вами завтра. Тому наставники хочуть познайомитись з вами зараз чуть-чуть така